що коли звернулися з проханням реагувати на війну, я так розумію, так, то пан Філарет вам сказав, що ви психічно неврівноважена людина. Але коли ви настояли, що і громада вас підтримує, тому що ви не хочете перебувати у лоні московського патріархату, ви кажете, почалися дуже негарні речі. Мене почали залякувати і шантажувати, і це вже було останньою краплею. Я до чого це хочу все ж таки запитати, тому що я впевнена, що багато з ваших братів, які теж зараз приймають рішення переходити чи не переходити, вони бояться отаких скандалів. Це, по-перше, для них не по-християнськи, так виглядає вписуватися, входити в такий скандал. По-друге, ну це просто неприємно, люди цього уникають. Як ви це пройшли? Що би їм сказали тим, хто, от, боючись от таких реакцій з боку очільників церкви, не приймається рішення? Ви знаєте, я би хотів нагадати їм, що церква – це не феодальна структура. І єпископ, він не є феодалом, рабовласником, який повністю керує не лише вашими якимось церковними справами, але й моральними, і житейськими. Тому не треба нічого боятися, треба зрозуміти, визнати, що в Україні існує цілком визнана світовим православ'ям інша структура, Православна Церква України, і не просто не треба звертати увагу на ці всі коментарі або на ці всі шантажі, залякування, які відбуваються зі сторони представників Московського патріархату. Так. Треба мати надію на Христа і на його милість, і все буде добре.